Ви дивитесь телеканал «Чернівці». Вітаю вас. До вашої уваги інформаційна програма «Чернівецький репортер». Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, 6 грудня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. Акції на Євромайдані в Чернівцях продовжуються. Нас більше не битимуть. Під таким гаслом мітингували журналісти. Пристрасті довкола будівництва торгових комплексів на Гравітоні тривають. Український режисер Дмитро Сухолиткий-Собчук презентував свій фільм «Красна Маланка», відзнятий в селищі міського типу Красноїльськ. Акції на Євромайдані в Чернівцях продовжуються. Сьогодні вкотре до пікетувальників приєдналися представники різних засобів масової інформації Буковини. Нас більше не битимуть. Під таким гаслом мітингували журналісти. Вони склали звернення до міліцейського керівництва з вимогою розслідувати масові випадки побиття журналістів під час акції у Києві. А також покарати винних у такому безчинстві. Олександр Коркоїл продовжить тему. Журналісти висловили свою солідарність із побитими в Києві колегами та закликали громадськість бути байдужими до подій в Україні. Сьогодні не може бути спокійною жодна людина, ні в Україні, ні в світі. Тому що насильство над журналістами, насильство над будь-ким, над студентами – це страшні речі. Ми кажемо, що ми цивілізація, ми кажемо, що ми йдемо до Європи, ми кажемо, що ми готові до неї. Яким чином? Хіба тим, що можна побити людей, вчинити насилля? Я думаю, що навіть були у них і фотографії тих людей, яких треба обов'язково вбити. Вони нас найбільше бояться. Вони навіть не бояться деяких лідерів політичних партій, так як бояться такого простого журналіста. Тому, що вони підлі, вони дрібні, боягузи, а ми про це говоримо людям. І люди бачать, що вони дійсно такі. Представники ЗМІ зачитали звернення до міліції з вимогою розібратися в кровопролитті 30 листопада в українській столиці. З вимогою дати оцінку подіям, які відбулися за участі Беркута, і покарати винних. Тому що якщо ми не будемо карати, якщо винні не будуть покарані, то завтра такі події можуть розгорнутися навколо кожного з нас. З центральної площі журналісти рушили в обласне управління МВС, щоб зареєструвати звернення. Візувати підписаний представниками більшості ЗМІ краю документ довгий час відмовлялися. Згодом журналістів попросили пройти в прес-центр і там дочекатися когось із керівників Буковинської міліції. Лише після майже півгодинного очікування до преси вийшов помічник начальника МВС області Іван Зайцев та повідомив, що начальник перебуває на нараді в прокуратурі. Правоохоронець зареєстрував звернення та запевнив, що відповідь журналістам нададуть в найближчий час. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Яким було б майбутнє України, якби Віктор Янукович підписав би угоду про асоціацію з Євросоюзом? Яким воно тепер буде? Про це говорили на круглому столі діалозі під назвою «Європа у валізі», який провели активісти неурядових організацій та громадськості з представниками німецько-польсько-української команди науковців. Зустріч відбувалась у приємній неформальній атмосфері. Обговорювали стосунки України та Європейського Союзу, починаючи від початку становлення незалежності в нашій державі і дотепер. Чернівці у цьому випадку могли б стати платформою для переговорів, зауважив політолог Володимир Фісанов. Що Чернівці – це таке, я завжди це повторюю, може це наївно трошки звучить, але це східний Страсбург трошки, культурно-цивілізаційно, тому що тут завжди була площадка для того, щоб різні погляди зустрічалися, щоб можна було дискутувати, не зважаючи на будь-які стереотипи. Під час розмови науковці обговорювали різні вектори розвитку України як європейської держави. З 1994 року зовнішня політика була орієнтована на мультирозвиток, а тому наша держава не мала чіткого плану співпраці саме з європейськими країнами. Це, на думку програмного директора Європейської академії Берліна Вероніки Прісмеєр-Ткач, ускладнило формування умов того співробітництва, на яке сподівались українські політики при підготовці до підписання угоди про асоціацію. Увага усієї Європи сьогодні прикута до українців, адже це центральна країна усього континенту.
це пов'язано з протестами на Майдані і рішеннями, яким він завершиться. Також нам цікаво, що відбувається зараз в Україні як європейській державі. Якими будуть стосунки в Європі після українського провалу на саміті? Яка альтернатива тому, що не відбулося? Цікавою прозвучала метафора про те, що стосунки України і Європи нагадують відносини дівчини і хлопця. Вони можуть переспати, але цього недостатньо для того, щоб одружитися. Треба ще хоча б кілька побачень, зауважив політолог з Німеччини Яков Девчич. Багато говорили і про вплив Росії на творення української політики, зокрема про інтерес до нещодавних переговорів. Увага уряду Німеччини постійно прикута до Росії, оскільки Росія стратегічно важлива для неї. Це означає також те, що ніхто не ставить знак рівності між стосунками Україна-Європа та Росія-Європа. Так само ставляться до України і інші країни, як до незалежної держави. В обговоренні взяли участь політологи з Польщі, Німеччини та України. Надія Величко, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Пристрасті довкола будівництва торгових комплексів на Гравітоні тривають. Мешканці окремих будинків протестують проти вирубки в центрі мікрорайону зелених насаджень та зведення там торгівельного Шанхаю. Люди обурені поведінкою підприємців та запевняють, що не дозволять тим втілити свої плани в життя. Для врегулювання конфліктної ситуації створено депутатську комісію, яка й повинна поставити крапку у заплутаній ситуації. В центрі мікрорайону «Гравітон» між будинками номер 263-267 по вулиці Руській підприємці хочуть зрубати дерева та збудувати два багатоповерхові торгово-побутові комплекси з хімчисткою та сауною. На будівництво претендують директор ТОВ «Дружба» Василь Макух і підприємець Домніка Кокош. Мешканці погрожують протестами. В зв'язку з конфліктною ситуацією створили комісію, яка має на меті врегулювати суперечку. Сьогодні учасники конфлікту зібралися в містобудівному департаменті з пропозиціями компромісу. Свій проект на розгляд комісії презентували мешканці, які бачать мікрорайон зеленим та без торгових точок. Цю територію мешканці хотіли, таке в них бажання було, віддати для відпочинку дітей. Тут дитячий майданчик. І продовжити, значить, цю дорогу візуально, з'єднати з цією дорогою і перед в цьому місці зробити такі кулуари для того, щоб можна було там посидіти. Обурений намірами підприємців місцевий мешканець Денис Свекла. Чоловік не хоче, щоб під вікнами будували хімчистку, сауну і баню. За словами Дениса, незрозуміло, чому земельну ділянку виділили без громадських слухань ще 10 років тому. А тільки зараз почали говорити про будівництво торгово-побутового комплексу. Наша задача – не допустить ніякої стройки в даному сілі. Якщо він хоче розширятися, зробити второй, третій, четвертий, п'ятий, шостий, десятий етаж, пусть зробить. Здесь ми не дадимо. На засідання комісії підприємець Макух не з'явився, що викликало обурення в мешканців Гравітону. Да, ми будемо шукати другий варіант. А потім вдруг один з'явився, другий не з'явився. Ну, не можна так. Чому всі зібралися і будуть чекати, будь-яка причина? Значить, представник має бути. Юрист його, мабуть, має бути тоді, якщо є інтерес конфлікту. Посіму я прошу конкретно, потрібні будуть підписи 255-х, 241-х, там і інших домів жильців. Я вас уверяю, я не буду. За словами головного архітектора міста, коли Гравітон лише забудовувався, то генплан передбачав там розміщення торгово-промислового сектора. Сьогодні ж генплан залишено під громадську забудову. Всі подальші плани повинні узгоджуватися спільно з всіма учасниками конфлікту. Сьогодні ще діє, значить, там договір оренди земельної ділянки і відповідно до законодавства, земельного кодексу, а саме може бути вилучені тільки за згодою або в судовому порядку. Я би не радив би заходити в судову площину, тому що це, по-перше, дуже багато часу піде і наступне, але зрештою все це буде визначено тільки приватним підприємцем Макухом, тобто дружба, яким буде визначено подальші його кроки. Комісія вирішила, що необхідно зачекати та вислухати всі пропозиції, а також врахувати побажання підприємця Макуха. Лише потім приймати остаточні рішення. Він погодився чи не погодився? Ми говорили,
Він погодився на таких умовах компенсувати йому земельну ділянку, виділити, дати дозвіл. Тобто умови Макуха, нехай би важливо провести, звичайно, поза очі, приймати якесь рішення досить неетично. Тобто вивчити. І друге питання, у випадку, якщо Макух не погодиться, що робити з цією земельною ділянкою, яка використовується з 2005 року, ну будемо говорити так, чи не використовується взагалі, будемо говорити так, а використовується не за призначенням. Наступне засідання спеціальної депутатської комісії відбудеться вже в наступному році. Саме тоді вирішиться доля мікрорайону. Мешканці, однак, запевняють, забудувати територію не дозволять ні за яких обставин. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Наш наступний сюжет про те, як не стати жертвою крадіїв під час новорічно-різдвяних святкувань. Поки одні святкуватимуть, інші можуть розробляти цілі плани заради власного збагачення чужим добром. Раніше було вже чимало випадків і в Чернівцях, і в районах, коли, замкнувши домівку на ключ, родина йшла святкувати Новий рік через двоє до друзів. Повертаючись додому, виявляла, що в період своєї відсутності до помешкання проникали злодії та винесли звідти гроші і коштовності. В подібній ситуації може опинитися кожен. Але що робити, аби не стати жертвою квартирних крадіїв на Новий рік, знають Державні служби охорони. Державна служба охорони – єдина охоронна структура, співробітники якої мають право на здійснення озброєної охорони. У місті працює 14 груп затримання. Це споряджені з них до голови бійці, які будь-якої миті готові захистити чуже майно та людське життя. Гроші давайте. Буденний приклад. Посеред білого дня до міської аптеки забіг наркоман. Погрожуючи ножем, почав вимагати гроші. Персонал встиг натиснути тривожну кнопку. Повідомлення про її спрацювання надійшло на централізований пункт охорони, і диспетчер вже передали інформацію нарядам. 9-1, я Маріна. Головна 151, аптека Лейла. Охрана, категорія 2, 1-52. На місце виклику одразу ж виїжджає група затримання, котра перебуває найближче до об'єкта. Після того, як група поїхала на даний об'єкт, чергове пульте управління може коригувати, доповнювати інформацію, де про якісь характеристики об'єкту, якісь, наприклад, тильні двері, тильні вікна, тобто направляє групу саме туди, де необхідно, де є можливість краще всього попередити, наприклад, злочин. Спроби проникнення. У касках, бронежилетах та з автоматами правоохоронці спочатку блокують вхідні двері, далі справа техніки. Вітало. Дивіться! Руки вгору! Здрасте! Подібних ситуацій у місті чимало, а загалом вже розповідають у ДСО. Виклики надходять щодня, але сигналізація може спрацювати і через відімкнення електроенергії або ж при зникненні зв'язку. Та чимало епізодів, коли дійсно спрацьовує тривожна кнопка і наряду доводиться вступати у боротьбу зі злочинцями. Замість аптеки може бути і будь-яка квартира, і навіть помешкання кожного із нас. Наразі свої оселі для охорони ДСО довірило понад 3000 буковинців. Разом з тим квартирних злодіїв не менше є, і обирають вони ті помешкання, які без захисту. Аби не переживати за своє майно, напередодні новорічних свят Державна служба охорони проводить акцію. У період з 10 до 25 грудня кожен може підключити своє житло під сигналізацію за акційними цінами. Зараз починаються новорічні різдвяні свята, багато людей виїжджають на відпочинок, тому залишається майно, помешкання без нагляду, для того, щоб забезпечити від якихось кримінальних проявів, проводиться ця акція. Також під час цієї акції підрозділами Державної служби охорони будуть надаватися скидки у вигляді проведення монтажних робіт. Порядка буде скидка на 50% зменшення. І місячна оплата послуг буде теж акційною, зазначили у відділі. Практика показує, до дверей, на яких є табличка ДСО, злодії не ризикують підходити. Якщо ж знаходяться сміливці, то довести свою чорну справу до кінця їм так і не вдається. На місце спрацювання сигналізації група затримання приїжджає за лічені хвилини. Олександр Хмель, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Погіршення погодних умов прогнозується на найближчі кілька днів. 6-7 грудня пориви вітру сягатимуть 30-35 метрів в секунду. Місцями синоптики прогнозують навіть хуртовини та ожеледицю на дорогах. Чи готова Буковина до реагування при такій погоді, з'ясовували рятувальники і дорожники краю. Вони провели в Чернівцях спільну нараду, на якій узгодили створення мобільних груп. При ускладненні транспортного сполучення вони в цілодобовому режимі координуватимуть дії руху транспорту. Наразі в області вже визначено проблемні ділянки автодоріг, де з погіршенням погоди може ускладнюватися рух. Крім того, узгоджено та затверджено план взаємодії всіх оперативних служб краю при виникненні надзвичайних ситуацій. Далі пряма мова. 5 грудня забезпечено чергування 3 одиниць техніки управління Державної служби надзвичайних ситуацій України Чернівецької області на проблемних ділянках доріг. А саме в селі Атаки Хотинського району та Рингач Новоселицького району, які будуть надавати допомогу водіям важкогабаритних автомобілів подолати проблемні ділянки доріг. Правила пожежної безпеки почали роз'яснювати рятувальники населенню. Створили рейдові групи та роблять обходи житловим сектором. Навідують здебільшого літніх та одиноких людей. Не лише розказують, а й допомагають. Кому лампочку поміняють, кому пробка біля лічильника. Увагу звертають на стан електроприладів. Цікавляться і пічним опаленням. Такі перевірки в нашій області планові. Проводяться вони щороку на початку зими, аби буковинці перезимували без проблем і з радістю зустріли весну. З початку року в області виникло понад 500 пожеж, на яких загинуло 27 осіб, із них троє дітей. Більша частина цих пожеж, а це майже 80%, виникли у приватному житловому секторі. Попри неодноразові звернення рятувальників до населення із проханням дотримуватися основних правил пожежної безпеки, люди і далі ігнорують ці застереження, і це призводить до біди. Рятувальники говорили правила пожежної, я, звичайно, це під цю сіточку поміняю, покличу з дому правління представника, щоб він подивився і щоб витяжку зробив. А так в основному все. Так повинно бути в житті. Тому що це безпечно. Газ, електроенергія. Нужно завжди пам'ятати, що це огонь. До цих людей рейдові групи вже навідалися, роздали кольорові листівки із застереженнями, оглянули справність приладів та систем опалення, зокрема, приділили увагу протипожежному стану підвальних приміщень та горищ житлового фонду. Там часто зимувати полюбляють без хатчинки, аби зігрітися, розпалюють вогонь, засинають і пожежі вже не помічають. Ні, проводиться акція, ініціаторами якої є Державна служба України з надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області. Акція під назвою «Збережемо житло від пожеж». Громадяни, з якими проведена акція, адекватно реагують на дану ситуацію, зобов'язуються дотримуватись даних правил пожежної безпеки і в подальшому їх не порушувати. Олександр Хмель, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Ми продовжуємо розповідати вам про дітей з нелегкою долею. Сьогоднішня розповідь про обласний дитячий будинок-інтернат. Нині тут перебувають 11 діток, їм від 5 до 16 років. Вони сумують за домівкою, але так само, як і решта дітей, чекають новорічних свят. Тепло і затишно, але не рідна домівка. Дітки в обласний притулок потрапляють за різних обставин. У когось складна ситуація в сім'ї, хтось втратив батьків. У будь-якому випадку викладачі та педагоги намагаються створити теплу та затишну атмосферу. Молодша група робить те саме, що і їхні однолітки в дитячих садочках. Зі старшими проводять бесіди про здоровий спосіб життя, профілактику шкідливих звичок. Кількість мешканців притулку постійно змінюється. Зараз у нас перебуває 11 дітей. Ну, до Дня Святого Миколая, можливо, ми не можемо передбачити кількість. Частина дітей, які зараз є, вони вибудуть, а можливо, нові прибудуть. Тому важко сказати, скільки, яка кількість дітей буде у нас у це свято. Старші дітки вже готуються до новорічних свят. Іграшки та поробки, зроблені своїми руками, допомагають відволіктися від думок про рідну оселю. Всякі вироби, бісер, відкритки, заняття. Менші ж чекають на Святого Миколая. Миколай принесе мені велику машину. Я хочу ку-ку. Миколай мені принесе мені поїзд.
Усі, хто має бажання долучитися до добрих справ Святого Миколая, зможе покласти подарунки для цих малюків у велику коробку, яка стоятиме у торговельно-розважальному центрі «Депот», починаючи від цієї неділі. Надія Величко, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». 4 роки плідної роботи, 120 годин відзнятого матеріалу, величезна кількість нових друзів, вивчення нової мови та розповідь про автентичні традиції мальовничого Буковинського краю. Все це про новий документальний фільм «Красна Маланка», режисером якого став наш земляк Дмитро Сухолиткий-Собчук. Його знімальна група проводила чимало часу в селищі міського типу Красноїльськ Сторожинецького району, щоб потім своєму глядачеві продемонструвати все, що відбувається на свято Василя в їхньому селищі, розказати про традиції, культуру та утиски влади. Першими фільм переглянули саме красняни, безпосередні герої стрічки та люди, без яких такого дійства, як Маланка, не було б взагалі. На прем'єрі побувала і наша знімальна група. Незважаючи на прохолоду, в залі сільського будинку культури на прем'єру фільму про свій звичай прийшло подивитися чимало людей. За 4 роки зйомок багато хто вже навіть зневірився, що хтось такий колись зможе побачити те, над чим працював Дмитро Сухолиткий-Собчук зі своєю величезною командою. Але показ таки відбувся. Люди з захопленням дивилися на себе, на своїх друзів, односельчан та чиновників. Але головне те, що ми поїдемо від непобиті. Це, напевно, такий великий плюс. І, я максимально хотів розказати про те, як це все відбувається, знаєш, загальну картину, тому що всі, хто от всередині, вони якби дивляться поглядом збоку і не мають такої відстані, знаєш, як з пташиного польоту. І тут якби це є така можливість побачити айсберг повністю і побачити ось повністю об'єкт. Документальний фільм «Красна Маланка» відображає усю історію, традицію Переберії, селища міського типу Красноїльськ, що на Сторожинеччині. Режисер зміг показати все, розказати людям і про заборону Маланки у свої часи, переслідування влади, якісь навіть бандитські стосунки, що теж мають місце в цьому краї. Я так дивилась такими величезними очима на це, і так з такою водочастю і гордістю, і навіть якийсь жалем, що я не можу брати участь. Дуже пишаюсь своїм селом, своїми цими людьми. Традиція виготовлення масок від майстра Георгія Урсакі, сповідь селищних голів, розповідь про румунські трикольори, які дістають тільки на свято Василя. Перемога на обласному фестивалі «Маланка Фест» у 2011 році та ще багато чого тих речей, яких навіть не знали красняни. А я одну ніколи не роблю. Якщо роблю, роблю кілька одразу. Якщо у кого, то що-то замічаю, що щось інтересне або підходить к маскам, то додаю туди. Різні і черти лиця, і навіть і настроєння. Герої фільму – це прості жителі, які щиро розповідали Дімі Сухолиткому-Собчуку все, як на сповіді, а в результаті отримали цікавий промофільм такого традиційного для них дійства, як Маланка, а також свого села Красноїльськ у всьому світі. Дуже щасливий, що є така можливість показати, як би, це, ну, все, весь наш обичай всьому світу. Там приглашаємо всіх, хто хоче приїхати і подивитися, завжди будемо раді. Вже після прем'єри в Красноїльську фільм помадрує до Чернівців, де його показуватимуть впродовж кількох тижнів у кінотеатрі Чернівці. А також щотижня до нашого міста долучаться й інші – покази в різних кінотеатрах нашої держави та й навіть за кордоном. Генрієта Беу, Сергій Нікорич, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр» цими днями святкує свій 10-річний ювілей. 6, 7 та 8 грудня завітайте до «Епіцентру», адже саме там на вас чекає чимало цікавих сюрпризів і, звичайно ж, величезний асортимент товарів для вашого дому. Перші покупці вже здивовані гостинністю та привітністю співробітників «Епіцентру». Про 10 років найбільшої мережі господарських гіпермаркетів. Дивіться далі. Мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр» працює в Україні з 2003 року і за 10 років розвитку по всій Україні відкрито вже 42 гіпермаркети. Компанія постійно вдосконалюється, покращує сервіс, розширює асортимент товарів та спектр послуг, щоб максимально задовольнити потреби споживачів і на практиці втілювати головне гасло компанії – покупець завжди правий.
Запрошую всіх, хто ще не був в наших магазинах, завітати до нас. І хочу запевнити всіх наших покупців, що наші лозунги, наші поняття для вас будуть працювати щоденно, щосекунди. Кожен мешканець України має можливість знайти все необхідне для будівництва, ремонту та облаштування оселі в одному місці, під одним дахом та за доступними цінами. Також для своїх покупців команда Чернівецького епіцентру підготувала вже чимало цікавих сюрпризів та акцій. Зокрема, на честь свята організована акція ювілейна. Кожен покупець, який зробив покупку на 250 гривень, гарантовано отримує святковий дарунок. Але на цьому приємності не завершуються. Щодня о 21-й годині впродовж 3 днів будуть визначати щасливі чеки, власники яких можуть за 1 гривню придбати в гіпермаркеті «Епіцентр» будь-які товари на суму 1000, 5, 10 і навіть 50 тисяч гривень. Цього вистачить на ремонт та облаштування цілої оселі. Єдина умова – бути присутнім при визначенні щасливих чеків. Наша компанія святкує 10-річчя. В зв'язку з цим ми даруємо вам святковий дарунок. Дякую. Будь ласка, дарунок. Дарунок? Да, це вам святковий дарунок. Дякую. Да, і крім того, 3 дні підряд нас розвірші. Ви прийдете 21:00. Сьогодні будемо в вашому районі та зайдемо. Там серед присутніх, якщо ви не прийдете, то будуть тягнути наступний купон. Можете відправити когось з родини. Добре. Проте, крім цього, в епіцентрі буде багато цікавих подій. Наприклад, ціла низка майстер-класів, на яких у спеціалістів можна безкоштовно повчитися використовувати ті чи інші матеріали та інструменти. Пан Володимир розповідає, що купує в епіцентрі усі необхідні для себе і своєї родини товари досить часто. Постійно слідкує за різноманітними знижками і щоразу здивований ставленням колективу гіпермаркету до своїх покупців. Зрозуміло, що в позитивному значенні. Дуже приємно, бо ми, ну, можна сказати, постійні клієнти тут у епіцентрі, дуже гарний супермаркет, все є, все доступно, все дуже гарно так, ну, розрекламовано, будемо казати, обслуговування дуже подобається нам, подарунки завжди всім подобаються, я так думаю. Щовихідних в гіпермаркеті «Епіцентр» можна чудово провести час зі всією родиною. На фабриці Діда Мороза, як завжди, тривають дитячі розваги, інтерактивні вистави, цікаві змагання і чимала кількість дитячих дарунків. Отже, свято в «Епіцентрі», а дарунки отримують покупці. Ювілей «Епіцентру» святкуємо разом. Завітайте 6, 7 та 8 грудня у гіпермаркет і отримайте гарантований дарунок та можливість за 1 гривню здійснити довгоочікуваний ремонт та облаштування цілої оселі. Генрієта Беук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. На сам кінець випуску нагадаю вам, що завтра на вас чекає підсумковий випуск новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього найкращого. Побачимось.